я сказати, судьба, не судьба. Коротше, 155-та морпехи, кацапські, Тихоокеанський флот, точно не пам'ятаю, як вони називаються. Вони ж йшли на Київ, перший раз 72-го дали їм просратись нормально під Києвом. І другий випадок, їх поставили сюди, доукомплектували контрактників. Давайте там, як вони кажуть, рашистські наміри. Тут отримали посраки добряче, так що вони, їх, коротше, 80% контрактників, ну, вже пішли до концерту Кобзона. Зараз укомплектували мобіками, мобіки відказуються. Нещодавно 25 чоловік просто прийшли і здалися в полон, щоб не воювати. Оце у них, як сказати, укомплектували мобіками. Слава Україні!